Привіт, друзі! Попри всі прогнози синоптиків, які страшили нас, що має бути вже дуже холодно і вже 2 рази сніг обіцяли, але, на щастя, вони помилилися. То, попри всі їхні прогнози, зараз за вікном таке чудове бабине літо. І завтра я планую половити ще коропа. Вчора намочив кукурудзу. І зараз буду ставити її варити. Так, отака моя кукуруза. Багато не мучив. Навіть кілограма нема. Тому що зараз вода вже холодна. Багато кормити нема смислу. Так на один раз, щоб закормити. Ну і потім по потребі ще 2-3 ракети підкинути, якщо буде покльовка якась. Отака кукуруза. Зараз годинку її поварю. О, і завтра на рибалочку. Кипить наша кукуруза вже годину і 20 хвилин. Вже збільшилася в об'ємі майже. Більше як в 2 рази. Більше як в 2 рази. Майже вибрала всю воду. Так, бачу, що є деякі вже розварені повністю, а деякі ще не розварені. Зараз я попробую. Ох, гаряче. Так. Попробую такий, що не розварений. А, ну вже все, вже він роздавлюється, значить він вже теж варений. Все, можна виключати. Для закорму буде нормально. Одна більше розварена, друга менше. Хай собі короб перебирає, що йому більше до смаку. Так, я на місці, розклав свої снасті, закормив точку, замерз руки сильніше, значить мінус 2 сьогодні. І зараз буду палити вогонь, гріти руки. Замішав прикормку і даю їй, щоб вона настоялася, але заховав рюкзак, тому що боюся, щоб не замерзла. Заховав рюкзак і хай там настоюється. Сам буду палити вогонь. Трошки грітися.
А то я собі кавуся, поки що ловити не виходить. Я вирішив себе побалувати. Зараз поп'ю кавусі і тоді буду ловити рибу. Ось така чудова у мене установочка для приготування кави в похідних умовах. Ох, красота, друзі. Смачна кава. Сонечко сходить так красиво. Сижу, любуюся. Чекаю, поки трошки потепліє. Сьогодні, як на диво, є багато спінінгістів тут. Ніколи не бачив, щоб тут так багато ходили з спінінгами. Так поодинокі випадки. А тут щось біля 10 чоловік. Ну, не бачу, щоб хтось щось зловив, тому що ще холодно, ще мороз. Бачу, що бороди розпутують. Шнур п'є воду і замерзає, і скидує бороди. Так, ну я поки що не пробую ловити. Поки що чекаю. Прикормку заховав, щоб не замерзла. Ще з півгодинки буду ловити. Так, ну нарешті я позакидував свої спінінги. Вже половина десятої. До того часу я пару разів пробував набивати кормушку прикормкою, але вона так якби підмерзла і висипалася. Не трималася в кормушці, тому я далі сидів біля вогню, грівся. А тепер вже аж половина десятої перший раз закинув. Так що поки що чекаю. Не знаю, як воно буде. Не видно, щоб десь якась рибка гуляла, тишина. Але погода нормальна, тому будемо надіятися, що щось з того вийде. Недовго сонечко радувало мене своєю присутністю. У 12 годині вже кудись заховалося. І зараз таке як туман. Дуже холодно. Я ходив до машини, щоб взяти ще один батник. І зараз переодінуся ще. Дивився на температуру. Плюс 5 всього на все. Для денної температури плюс 5, то дуже некомфортна погода. Що поробиш. Фактично синоптики передавали плюс 7, але зараз є 5. Зараз вже десь пів першої. Плюс 5 цього на все. Зранку було мінус 2, а зараз плюс 5. Ну поки що я не мав ні одного піка. Ні одної покльовки, ні одного піка. Тишина. Сижу і палю вогонь, грію руки. Thank you.
Так, друзі, ну що ж, вже четверта година. Ні однієї покльовки не було. Ні разу не пікнуло. Диво, холодіна. І нема ні одної покльовки. Ще маю чуть прикормки, ще, мабуть, раз перезакину. І все, і буду збиратися, тому що бачу, що то сьогодні з тої справи нічого доброго не вийде. Ще раз закидую. І, мабуть, буду збиратися. Що ж, я вже зібрав усі речі, вже навіть заховав підсак. Залишилося тільки удочки змотати. І я вже хотів знімати заключне слово і сказати, що за цілий день я так і не дочекався покльовки. Але тільки що була покльовочка, і є в мене ще все ж таки короб на завершення сезону. Все ж таки я ще дочекався покльовки. Зараз я поверну камеру. Отакий, друзі, такий красавчик на завершення сезону, дивіться, і спеції поп-ап, ще в кормушці є трошки прикормки, значить, отакий короб на завершення сезону. Думаю, що я вже більше сюди не буду їхати. Вже досить холодно зараз, вже і покльовок як таких нема, так що не з пустими руками є в мене короб на завершення. Отака, друзі, сьогоднішня рибалка в мене вийшла. На цьому планую завершити сезон ловлі короба, хоча якщо мене ще сильно закрутить, то я ще й приїду. Але я поки що більше не планую, а планую половити ще хижака, поїздити трошки на рибалки зі спінінгом. Тому що за ціле літо я був один раз на рибалці зі спінінгом. Такого ще не було, я такого не пам'ятаю. Так що поки є ще можливість, постараюся трошки половити хижака. Так що дякую вам, що ви були зі мною на рибалці. Хто не підписаний, не забувайте підписатися. І всім пока!